У Києві відбувся відкритий чемпіонат столичного клубу боксу «Козак», в якому взяли участь 90 юних боксерів молодшої вікової групи. Турнір внесений до календаря змагань Федерації боксу Києва, тож мав статус чемпіонату міста. Розташований у нетрях старої Дарниці, легендарний клуб боксу «Козак» пам'ятає і братів Кличків, і отамана Володю Матвійчука. Стіни цієї нехитрої споруди дихають історією. У 78-му це була проста секція боксу радіозавода, яка тепер є осередком цього мужнього виду спорту на лівому березі Дніпра. Без малого за 40 років переможний дух тут зміцнився, а шлях чемпіонів минулого продовжують юні бійці. У рингу виявляли найкращих представники 10 провідних столичних клубів, а також майбутні майстри шкіряної рукавички з 7 міст Київщини. У кожній ваговій категорії по 4 учасники – це 9-12-річні хлопці, які мріють піти шляхом Ломаченка, Усіка і Матвійчука. Останній з цієї трійці є вихованцем саме клубу «Козак» і привітав учасників на церемонії відкриття змагань. Володимир – призер чемпіонату Європи, зараз виборює олімпійську ліцензію на ігри до Ріо-де-Жанейро. Він переконаний, великі перемоги починаються з маленьких. У кожної дитини потихеньку вони проявляє свій характер, силу волі. Неважливо, чи це буде в 16 років, чи це буде в 18, чи в 10. Дитина проявляє свою силу, волю, характер, про щось мріє, живе цим. Як показує життя. Спорт, подобный боксу, там, борьбе и другим силовым видам спорта. Они воспитывают в первую очередь в людях что? Уверенность в себе, спокойствие и не выброс этой агрессии, которая может приобретать гипертрофированные формы на улице. Люди, которые почувствовали в себе силу, они, как правило, слабого не обидят, они его будут защищать. Аби довести свою перевагу над суперником, в учасників змагань було 3 раунди по 1,5 хвилини. Юним боксерам ще бракувало холоднокровності, розсудливість з'явиться пізніше, а поки що її відсутність компенсує бажання. Деякі бої завершувалися достроково. Так, у ваговій категорії до 40 кілограмів Данилу Терещенку вистачило раунду для перемоги. На те була вагома причина. Мені вже хотілося, бажання більше було. Готувався. Ну і мама спішила на роботу, і я хотів, щоб вже не опаздувала. Це моє перше місце. Первый раз, первое место? Да, первый раз, первое место. Было много раз второе место, и мне это уже надоело. Ніхто з дітей учасників турніру не залишився поза увагою організаторів. Віце-президент клубу «Козак» Ігор Плікан стверджує, попри проблеми, змагання потрібно проводити, аби хлопці бачили свої перспективи і напрямок, в якому рухатися далі. К сожалению, на сегодняшний день мало кто думает и заботится, в том числе с городских властей, ну и республиканских я вообще молчу. Если город еще как-то участвует, то республика молчит. Боксера нужно одеть, накормить, да, и куда-то отвезти для того, чтобы он стал боксером, показывал результат. А если он будет сидеть дома или просто приходить в свой зал, он не вырастет. Не только боксер, любой спортсмен. Самое главное, нужно кататься, участвовать в турнирах. Матвійчук Володя у нас с 7 лет здесь, в нашем клубе, потому он показывал и показывает достойные результаты. Поэтому все, что можем, делаем. Все, что можем, делаем. И будем делать это дальше. Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».